Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Бюджет Луганщини отримав 13,5 мільйонів від ліцензій на алкоголь і тютюн. Суд заборонив роботу Сєвєродонецького асфальтобетонного заводу. Сєвєродончан запрошують на новорічний ярмарок. Прес-центр штабу АТО інформує, що минулої доби окупаційні війська продовжували грубо порушувати режим тиші. Так, на Луганському напрямку ворог вів вогонь довкола Гладосового і Травневого. Також противник обстріляв захисників Новотошківського. На Донецькому напрямку епіцентром нестабільності стали околиці Авдіївки. У цьому районі загарбники випускали снаряди і міни по оборонних укріпленнях біля Кам'янки та неподалік шахти Бутівка. Загалом минулої доби терористичні війська 15 разів порушили режим тиші. Один український військовослужбовець загинув, ще четверо зазнали поранень. За січень-листопад поточного року скарбниця Луганської області поповнилася на 13,5 мільйонів гривень від плати за ліцензії за право торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами. Про це повідомляє головне управління Держфіскальної служби в Луганській області, передає Остров. Це на 953 тисячі гривень більше, ніж за аналогічний період минулого року. Так, станом на 1 грудня мають ліцензію на торгівлю алкоголем і цигарками 1266 суб'єктів господарювання. Загалом же за рік видано майже 3 тисячі ліцензій. Дії 140 дозволів призупинено, а 383 – анульовано. Луганський окружний адміністративний суд задовольнив вимогу обласних екологів про припинення роботи Сєвєродонецького асфальтобетонного заводу. Про це повідомляє CityHub Media. Суть претензій екологів – робота підприємства з порушеннями регламентованих норм і відсутність обладнання для фільтрації викидів в навколишнє середовище. Також відомо, що завод знаходиться в 285 метрах від населеної зони, тоді як дистанція повинна складати не менше 300. Згідно із законодавчими нормами, підприємство повинно було встановити додаткові фільтри для зменшення викидів. У суботу, 23 грудня, на Сєвєродонецькому ринку «Універсальний» відбудеться новорічний ярмарок з продажу сільськогосподарської продукції та продуктів її переробки. Про це повідомляє «Сєвєродонецьк онлайн». На ярмарку представлять широкий асортимент продовольства сільгоспвиробників, підприємств харчової та переробної галузей. Також для покупців буде організована дегустація запропонованої продукції. Крім того, на ярмарку виступатимуть майстри художньої самодіяльності та народної творчості. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.